Балада про шорти. Першим серйозним наслідком рішення жити разом зі своєю майбутньою дружиною стала необхідність викинути старі шорти. Тепер, коли відтоді спливло вже 6 років, я раптом усвідомив, що то був символічний крок, крок назустріч і моя перша велика капітуляція. Але почнімо з шортів. Це були ідеальні шорти. Шорти з великої літери Ш. Пошиті з темно-зеленого цупкого матеріалу, схожого на джинс, ті шорти були настільки якісними, що могли б пережити і свого власника, перейти у спадок наступним поколінням, аби потім висіти в якомусь музеї, як приклад лицарських кольчуг з нашого століття. Це були шорти ідеальні і універсальні. В них можна було спати на землі, а потім встати і виступати на сцені якогось міжнародного фестивалю. До них пасували футболки, сорочки, вітрівки, куртки, кепки і навіть солом'яні брилі. Пралися вони тільки в один спосіб – застрибуванням у них в озеро, річку чи море. Кажу ж, ідеальні шорти. Втім, майбутня дружина, яка тоді ще про свій майбутній статус не знала, дуже швидко зрозуміла, що в моєму житті місця для двох ідеальностей одночасно бути не може. І перейшла в ненав'язливий наступ, який з кожним днем ставав усе наполегливіше. У голос це не прозвучало, але я відразу допетрав. Або вона, або шорти. Критика шортів була дивною. Мовляв, вони вже старі. Ну, замки на Закарпатті теж старі. Але якісніші і красивіші за все, що будується нині. Приблизно на таких аргументах будувався мій захист. Але майбутня дружина не здавалася і почала критикувати численні плями і плямки, що вкривали шорти. Насправді вони були невидимі, бо колір хаки приховував усі ці дрібні сліди, які своїм розташуванням нагадували досконалу галактику. Крім того, плями на таких ідеальних шортах – це радше плюс, а не мінус. Бо вони, як проштампований закордонний паспорт, нагадують про різні пригоди і країни. Ці плями в моєму житті виконували таку ж роль, як магнітики на холодильниках банальних туристів. За ними я міг проводити екскурсії чи написати книжку. Ось ця від запеченого на рожні ягняти, яке я їв дорогою із Сараєва на Мостар. Ця темніша пляма – вино, яке я пив прямо з пляшки на грецькому морському узбережжі. А ось ця плямка – це машинне мастило з румунського автосервісу. Ці шорти побували зі мною. Я в них, або вони на мені, не знаю, як буде правдивіше, у 15 країнах. А оскільки я купив їх на секонді в Польщі, то вони могли мати й багату історію до мене. Було б цікаво зустріти їхніх колишніх власників і навіть створити разом міжнародну громадську організацію, об'єднані шортами. У тих шортах було безліч кишень, і мені жодного разу так і не вдалося їх заповнити всі. Припускаю, що про деякі потаємні я міг і не знати. Зрештою, це були ідеальні шорти для холостяка, бо в таких ти можеш переносити з собою все своє майно. Звісно, в мене були ще й інші шорти вдома, але я носив тільки ці. Так само я роблю з іншими речами. Маю одні улюблені джинси, черевики, сорочку, горня для ранкової кави. Інші речі мене не цікавлять. Ними я користуюся тільки через силу або під тиском дружини. Я розпрощався з ними в Стамбулі. Це було дуже сумне розставання. Я зайшов у якийсь магазин на Істіклялі, купив нові шорти, які чимось були подібні до моїх ідеальних, але насправді то була лише бліда і бездушна копія – ганчірка. Там же в примірочні я вдягнув ті нові шорти, а старі викинув у перший смітник на вулиці. Пішов, не озираючись, як ідуть від колишніх. Я знав, що зраджу, і досі картаю себе за це, але в майбутньому для них не залишалося місця. Вибір було зроблено. Отож, це був перший крок на зустріч. Такий компроміс, на яких і базується спільне життя. Пізніше довелося позбутися ще багатьох дорогих серцю речей і купити чимало нових, зовсім мені не потрібних і не в моєму смаку. Але тільки про ті шорти я згадую з особливим трепетом. Мабуть, колись розповідатиму внукам. О, знали б ви,
які колись уміли шити шорти. Тепер таких нема.